9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник загинув минулої доби на Сході. Бойовики 11 разів атакували позиції військових, гатили з артилерійських систем, мінометів важких калібрів, гранатометів і кулеметів. Найгарячіше було біля Павлополя, Оріхового та Новотошківського. Там російські окупанти накривали вогнем зі 120-го і 152-го калібру. Неподалік Авдіївки цілив ворожий снайпер. Із передових позицій репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції за Авдіївкою, так звана Авдіївська промзона, це виглядає як лабіринт розбитих будинків та потрощених кулями і осколками парканів. Періодично ми чуємо поодинокі постріли та кулеметні черги. Таке тут постійно. Іноді гатять і більшими калібрами. Поки нас ведуть до нульових окопів, на сусідню позицію прилітає черга з автоматичного гранатомета. Що це було? АГС. Це по нам, скоріше всього, по монолюту. Выстрелы семерки с той стороны приблизительно. Одиночными работают, вытягивают. Они вытягивают, пулеметчик или стрелок вытягивает. А когда начинаешь работать по стрелку, вот видите, работает. Начинаешь отвечать, работает по тебе снайпер. То есть там с той стороны по вышкам сидят снайпера. Таку ситуацію військові називають відносним затишшям. Якщо немає шквального вогню, масованих обстрілів і не стріляє артилерія з мінометами, це вже тиша, кажуть бійці. По сравненню там з якими-то сильними пострілушками, це взагалі тишина. Ми з цим, знаєте, іноді теж так розслабляють, що самому потім страшно становиться. Та зовсім розслаблятися тут не можна. Відстань до ворожих позицій звідси подекуди менше, ніж сотня метрів. Кричать нам по вечорам, коли даємо відповідь, кричать, які ми. Укропи хороші. Питались, виходили, але не підпускаємо. Даємо адекватний завжди відповідь, завжди на місці, завжди бдімо. Володимир родом з Донеччини. Його рідне місто було в окупації, але зараз підконтрольне Україні. Для нього ця війна та руйнування довкола сприймаються гостріше. У висловлюваннях хлопець себе не стримує. Не хочу, щоб мою землю всякі чурки роздирали. Україна має бути Україна і залишатися Україна. Нам не треба ніяке кацап'є, яке лізе сюди. По закінченні свого першого контракту військовий планує одразу підписувати наступний. І так до остаточного звільнення своєї батьківщини. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Очільники МЗС п'яти держав, зокрема й України, громадяни яких загинули в авіакатастрофі в Ірані, зустрінуться сьогодні в Лондоні. Урядовці мають скоординувати спільні зусилля для розслідування обставин трагедії. Тіла українців повинні доправити на батьківщину до 19 січня. Їх уже ідентифікували. Офіси Генпрокурора та СБУ закликали Тегеран передати Києву чорні скриньки зі збитого лайнера. Нагадаю, 8 січня в авіатрощі в Ірані загинуло 176 людей, з них 11 українці. Сім'ї жертв авіакатастрофи отримають по 200 тисяч гривень. Про це повідомив очільник уряду Олексій Гончарук. Одноразову допомогу держава надасть із резервного фонду. Також прем'єр зазначив, Кабмін проконтролює всі страхові виплати відповідно до міжнародного права. А це, за розрахунками урядовців, 345 тисяч доларів для кожної родини. Київ і НАТО домовилися про спільні навчання в Одесі. Відповідний документ підписали напередодні у Брюсселі. Непорушну стійкість проведуть у жовтні цьогоріч. Учасники з України та держав-членів Альянсу відпрацьовуватимуть дії в кризових ситуаціях, як от кібератаки, напади на порти або захоплення транспортних шляхів. Оцінюватимуть вишкіл представники Вищої морської школи США. Загалом до тренувань залучать понад 200 фахівців. І щоправда, кілька країн НАТО виступають проти участі України у програмі розширених можливостей Альянсу. Про це повідомив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба. Він перебуває з офіційним візитом у штаб-квартирі організації у Брюсселі. І всі подробиці нам розкаже Олена Абрамович. Офіційну заявку на приєднання до програми розширених можливостей НАТО Україна зробила у листопаді. Тепер український віце-прем'єр Дмитро Кулеба приїхав до штаб-квартири Альянсу нагадати про прохання Києва і попросив почати офіційний розгляд. Проте виявилось, кілька країн-членів НАТО проти приєднання України до клубу. Хто саме, Дмитро Кулеба не уточнив, проте запевнив, з ними ведеться робота. Ми працюємо з ними тут, в Брюсселі, ми працюємо з ними в їхніх столицях.
і ми працюємо з їхніми послами в Києві. На всіх рівнях ця робота ведеться. Якщо раніше головним противником ініціатив України в НАТО була Угорщина, то тепер з Будапештом налагоджується конструктивний діалог, запевнив Кулеба. І перешкоди висувають інші країни. Як швидко вони будуть усунуті, невідомо. Проте Кулеба запевнив, що приєднання до програми розширених можливостей стане головним завданням і досягненням 2020 року у співпраці з НАТО. Мова йде про тісне партнерство, наближене до членства. Наведу вам простий приклад. Іноді, коли союзники планують навчання, вони визначають, що учасниками навчань будуть країни-члени і країни-учасники цієї програми. І ти автоматично випадаєш зі списку учасників програми, тому що ти не є її частиною і не береш участь в навчаннях. Якби ми вже були учасниками цієї програми, то у контексті ситуації зі збиттям нашого літака в Ірані ми б могли швидше отримати якісніші розвідувальні дані від наших партнерів. Зараз перевагами програми користуються Грузія, Швеція, Фінляндія, Австралія та Йорданія. Вони мають доступ до низки ініціатив НАТО, таких як проведення спільних операцій та навчань. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поліція затримала ще одного члена угруповання, причетного до вбивства Аміни Окуєвої. Це Андрій Кравченко. Раніше він розповідав журналістам, що товаришує з іншим підозрюваним Ігорем Редькіним. Його у вівторок суд заарештував на 2 місяці. Аміну Окуєву розстріляли 2017 року на переїзді біля села Гливаха на Київщині. Її чоловіка Адама Осмаєва поранили. За даними поліції, нападників було 7. У податковій службі України загальна переатестація усіх працівників. Її оголосив очільник відомства Сергій Верланов. Провести таку перевірку йому доручив прем'єр. Це відповідь на корупційний скандал в Одеській обласній податковій. Нагадаю, керівника регіонального управління Наталію Чеботарьову та її заступника Володимира Мосійчука детективи НАБУ викрили на хабарі прокуророві. За 25 тисяч доларів на місяць той мав заплющувати очі на те, як фіскали вибивають данину із підприємців. Керівний склад Державної податкової служби має пройти атестацію на протязі 1-3 місяців, і всі працівники Державної податкової служби мають пройти атестацію на протязі 6 місяців. Це фактично перевірка з одного боку знань і вмінь, з другого боку це перевірка доброчесності і дотримання антикорупційного законодавства. Звернення з минулого. У Дніпрі жінка знайшла новорічного листа солдата радянської армії до матері. Він написав про умови у польовому лазареті та привітав жінку із прийдешніми святами. Автора послання допомагала шукати Олена Мандалюк. З новим 1944 роком. Так солдат Володимир Мороз вітає свою маму Степаниду. Його лист відшукала Олена Присягіна. Жінка полюбляє історію рідного міста. Чи не всі книжки купує ось у цьому комісійному магазині. Одного разу до її рук потрапив цінний примірник. У довіднику дівчина й знайшла цього листа. Чоловік, цей солдат, він лежав в госпіталі. І от він розповідає немного про свою життя там. Жизнь в лазарете веселая. Читаем книги, играем в шахматы и шашки, слушаем радио. Кормят в лазарете хорошо. Скоро поправимся и после 2 лет подпольной работы, после ранения с новыми силами, пойдем добивать ненавистных фашистов. С тем до свидания, Вова. Ну вот такие строки очень трогательные. Олена взялася розшукувати родичів солдата, чи навіть його самого. З'ясувалося, Володимир Мороз служив на 3-му українському фронті. У вересні 44-го був нагороджений медаллю за відвагу. На вулиці Магазині, 29, за адресою отримувача Степаниди, наша знімальна група не знайшла. Ну, тут магазин 29, один нету Мороз фамілії. Тут В'яктістови, Блажнови, ну, це Манвіляни, от ми, нету Мороз. Тетяна Феокнистова, місцева старожителька, розповідає, у цьому будинку жили її батьки, і вона вже понад 70 років мешкає. На пошуки родини Мороз рушаємо разом. От одні морози жили, потім там старі. Як виявилося, Степанида Дмитрівна працювала на місцевому хлібзаводі. Пригадують і солдата Володимира. Гука був, це... Ну, це стоїть, ну, зараз там ніхто не живе, ну, як, там продали, там зовсім чужі люди живуть. Ну, я помню, ребенком была ее Танин, отец Владимир, Вова.
За словами пані Тетяни, Володимир Мороз років 30 тому переїхав до Києва. Поки що невідомо, і хто міг принести довідник до комісійного магазину. В книгах знаходять такі цінні речі. Буває, ми відкриваємо, а там фотографії і Кристин, і свадібні, все. Потім чоловік приходить, от у нас квитанції такі є, ми віддаємо тоді. Імовірно, лист лежав у книзі дуже довго. Пожовклий аркуш польової пошти навіть лишив відбиток. Утім, власниця книги Олена Присягіна сподівається, можливо, хтось із родини Мороз побачить цей сюжет. Жінка готова повернути листа його власникові. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. В Україні відзначили день музейного селфі. Відвідувачів запрошували фотографуватися з експонатами і розміщувати світлини в соцмережах. Так, щороку музейники заохочують молодь частіше до них зазирати. Мої колеги розкажуть більше. У Запоріжжі музейний флешмоб став міжнародним. На козацьку січ завітали турки. Після Києва та Львова молодь зі Стамбула вирішила відвідати й Хортицю. Окей. Про Міжнародний день музейного селфі чують уперше. Звідси відкривається мальовничий краєвид на скелі та греблю. Це просто неймовірна краса. Тут варто побувати кожному. У заповіднику кажуть, до акції долучаються вже третій рік поспіль. Топовий об'єкт національного заповіднику Хортиця – це цей комплекс, на якому ми знаходимося, це Запорозька Січ. І другий по значущості – це музей суднопластва. Туди не так легко дістатися, але він того вартий. Найкраще селфі з Хортиці визначать завтра за допомогою комп'ютерної програми. Переможцеві обіцяють приз. Десятки учнів сьогодні завітали до обласного художнього музею в Кропивницькому. Роблять селфі індивідуальні, групові та з учителями. Усі на тлі творів мистецтва. Це подруги шестикласниці. Участь у міжнародному флешмобі музейних селфі беруть уперше. Мені дуже подобається музей цей. І ну, це дуже круто. Можна дізнатися, побачити багато картин, дізнатися щось нове. Ось так. Про якийсь звичай український, про нашу культуру. Світлини роблять і вчителі. Кажуть, так цікаво, в музеї ще час не проводили. Це дуже корисно і весело так провести час, тому що діти дуже люблять робити селфі. А тут вони не просто роблять селфі, а долучаються до творів мистецтва, до атмосфери музею. Після фотосесії учням розповідають найцікавіші факти про твори мистецтва музею. Приєднались до флешмобу більше вже 100 українських музеїв, що дуже приємно. І якщо минулі роки у нас не дуже багато було відвідувачів, ну не так вони були зацікавлені, то цьогоріч ми спостерігаємо прям нашестя, можна сказати, відвідувачів. До речі, із ранку у нас дуже було багато сімейних пар. Світлини школярі викладають у соцмережі. Найкращі автори отримають річний абонемент на відвідування музейних виставок. Олена Бринза, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер». Палата представників Конгресу США передала в Сенат обвинувачення щодо Дональда Трампа. Також призначили 7 депутатів, які виступатимуть у ролі прокурорів. Імпічмент очільника США почали через його прохання до Володимира Зеленського провести розслідування щодо політичного опонента Джо Байдена. Демократи вважають, американський президент зловживав владою, а потім і перешкоджав роботі Конгресу. Сенат планує почати розгляд 21 січня. Сам глава Білого Дому обвинувачення називає постановкою. Берлін готується до відкриття ринку праці. Із 1 березня в країні спростять процедуру працевлаштування громадян держав, що не входять до ЄС. Днями до Німеччини вже прибули перші фахівці із Мексики. Як їм там ведеться, розповість Тетяна Логунова. Незважаючи на аномально теплу для Німеччини зиму, люди кутаються у верхній одяг і не знімають головних уборів та рукавичок. Лікарня в місті Шверін зустрічає нових працівників. Це медсестри і медбрати, які приїхали на роботу до німецької лікарні з теплої Мексики. Ми дуже раді, що до нас прибули співробітники з Мексики. Ми на них уже давно чекали. Уже трохи знаємо їх з підготовчих курсів. Вони вже навіть говорять німецькою. Усі фахівці – випускники медичного університету мексиканського міста Гвадалахара. Після закінчення навчального закладу ще на батьківщині вони пройшли курси німецької мови, які організували представники шверінської клініки. Найкраще отримали контракт на роботу в Німеччині.
Ми сподіваємося, що вони затримаються в нас надовго, тому прагнемо створити для них комфортні умови, як робочі, так і приватні. Звісно, дім є дім, але ми сподіваємося, що Шверін теж стане для наших нових працівників другою домівкою. Мексиканцям у Німеччині подобається все, окрім погоди. Я щаслива, трохи хвилююся, а ще мені дуже холодно. Лікарня досить велика, я таких ніколи не бачив. Тут є все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу добре. Я би хотів працювати у відділенні швидкої допомоги. Шукати фахівців за кордоном німці змушені через брак власних кадрів. За приблизними оцінками, країні не вистачає щонайменше кілька сотень тисяч працівників. Йдеться про представників найрізноманітніших професій. Це медсестри і медбрати, програмісти, металурги, електрики, інженери та кухарі. Поліпшити ситуацію на німецькому ринку праці має його лібералізація. У березні цього року набуде чинності закон, який спрощує працевлаштування в Німеччині іноземців. Зокрема, громадян держав, які не входять до Європейського Союзу, тобто і українців. Тетяна Огунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Через лавину у горах пакистанської частини Кашміру загинуло щонайменше 100 осіб. Днями в регіоні мили сильні хуртовини. Рятувальники вже знайшли під завалами 14 тіл, а на півночі країни через морози загинули ще 24 людини. Зачинені школи, кілька автошляхів перекриті. 39 жертв від різкого похолодання і в Афганістані. Країну накрив холодний фронт із морозами, за метілями. Рясні снігопади і лавини зруйнували близько 300 будівель. Більшість загиблих – жінки та діти, а також безхатьки. Через негоду рух багатьма автотрасами заблокований, навчальні заклади і державні установи не працюють. Рятівний дощ пішов в австралійському штаті Новий Південний Вельс, де вирують пожежі. Надзвичайники очікують, що зливи допоможуть загасити вогонь. Крім того, через грози впала температура, а задимленість повітря зменшилася. Займання почалися в Австралії торік у вересні. Загинуло 28 людей, понад мільярд тварин, зруйновані більше як 200 тисяч будинків. Індійські військові врятували леопарда. Хижак заплутався в колючому дроті, який огороджував полігон для стрільб. Травмовану тварину обмотали сіткою і на ношах доправили до ветеринарної клініки. Там її підлікують, а потім відпустять у дику природу. Хоробрий кіт із Каліфорнії став інтернет-зіркою. Домашній улюбленець на прізвисько Макс майже хвилину змагався із трьома койотами на подвір'ї будинку в Лос-Анджелесі. Його відчайдушна боротьба потрапила на камеру відеоспостереження. Макс мужньо тримав оборону, доки на допомогу не прийшли господарі. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.